На ефірному годиноку 14.00. Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Олена Крилатова. Мої вітання. Кидалися та погрожували знімальні групи сьомого каналу. У неділю ввечері на місці ДТП невідомі люди перешкоджали журналістській діяльності. Наш оператор та кореспондент приїхали на місце аварії поблизу палацу спорту, аби зафіксувати подію. Кермувальниця «Фольксвагену» не впоралася з керуванням і врізалася у напівсферу, після чого авто відкинуло на паркан. На місці події працювали патрульні поліцейські, які складали матеріали за фактом дорожньо-транспортної пригоди. Під час складання матеріалів у водія виникли питання, які перейшли в конфлікти до знімальної групи журналістів сьомого каналу. В результаті чого, для того, щоб загасити цей конфлікт, патрульні поліцейські викликали на місце слідчо-оперативну групу, яка вже в подальшому буде з'ясовувати всі обставини цієї події. Коли оператор знімав пошкоджене паркан, жінка почала агресивно поводитися, лаятися та штовхатися. Також невідомий чоловік погрожував та намагався побити знімальну групу. Сама ж водійка вирвала телефон з рук кореспондентки, аби видалити відео із конфліктом, після чого кинула мобільний на асфальт. Смотрите, что происходит. Кто это сказал? Сотрудники полиции. Вася, я тебе сейчас ушатаю. Что ты мне кулачки слышишь? Что ты хочешь? Я тебя покалечу. Ты не билет. Тут люди чуть не пострадали. Корочку свою покажу. Мы нападали на аппарат. Она никакого права не имела меня снимать. Она не имела права меня снимать. Не надо камеру. Тебя будем трогать, дурак. Знімальна група вже написала заяву у поліцію. Скільки ще платити за тарифом для Юросіп? У нас плавляться дроти. Робить щось панове. З такими плакатами мешканці ЖК Островищу на Марсельській та багатоповерхівок на Сахарова 16 перекрили у понеділок зранку дорогу в районі Семена Палія. Пояснюю, через недбалість забудовників мають високі тарифи та й взагалі проблему з електропостачанням. У ЖК Острови труднощі з електрикою почалися ще понад 2 роки тому. Минулого літа в одному з будинків навіть сталася пожежа. Напруга постійно скаче, а техніка виходить з ладу, скаржаться жителі. Багатоповерхівки повністю електричні, проте довгий час електрику тягли від будмайданчика. І хоча відповідну підстанцію звели, проблеми це не вирішило. Теперь наше ТП должно быть подключено еще с одной ТП параллельно, а там нет как раз этих лечильников. То есть сейчас мы должны ждать, пока еще подключат несколько ТП. Хотя вариант подключения наш есть. Перевести нас на нормальный тариф тоже есть. Мы устали от этого. У нас тариф сейчас 5,90. Следующий месяц нам обещают 7. А скажите мне, пожалуйста, у меня 2 детей. Как я могу... приходят платежки, еще придут за отопление... Сколько нужно зарабатывать, чтобы простому смертному просто погасить эти все тарифы? И куда нужно идти, куда бежать, куда кричать? Вот мне пришло за свет 6 тысяч. Час від часу транспорт все ж пропускали, втім, вже незабаром все починалося спочатку. І так упродовж декількох годин. А от думки водіїв з цього приводу розділилися. Думаю, що ви неправильно робите. Тому що всіх время, всім... Пропустіть, потім будете мітингувати. Дуже проблемного дому, ЖК Рів'єра Сіті, Фонтанка. І тариф аналогічно 5,60 за октябрь. Планується рости. Тому по-другому, як привлечь увагу, я не знаю. Самі ж учасники мітингу запевняють, неодноразово зверталися по допомогу до мера та інших чиновників, але безрезультатно. Додають, якщо влада їх не почує, новорічні свята проведуть під будівлею міської ради.
25 грудня відбудеться перший етап змагань з велокросу в парку «Ювілейний». Наступні пройдуть 15 січня та 13 лютого. Кожний етап буде складнішим за попередній завдяки подовженню траси. Сама дистанція сягатиме до 4 кілометрів. Траса буде 25 декабря легка і доступна для будь-якого учасника, але ми бачимо, як йде активна реєстрація, і к нам приїдуть ребята з Николаєва, Херсона, з Кишиньова даже приїдуть. І ми хочемо з кожним етапом немножко усложнять, удлинять трасу. Ну, звісно, все це в рамках дистанції, тобто це до 4 кілометрів, все це буде локально обозначено. Взяти участь може кожен охочий від 16 років. Також на початку перегонів організують заїзд для дітей. Найсильніший отримає приз у вигляді велосипедної рами. Додам, також ці змагання покликані привернути увагу до проблем одеських водіїв двоколісних. Навіть такі спортивні мероприятия, як ми будемо зараз проводити, ми привлекаємо увагу до того, що на велосипедах їздять люди. Цей вопрос потрібно вирішити. І, звісно ж, в дальнейшому одною з моїх задач інфраструктурних буде рішення вопроса велодорожок у нас в місті. Тому що то, як зараз це робиться, коли просто на куске дороги, який вже був, рисуються полоски, красного, зеленого цвета, неважно. І потім вони говорять місцевій владі, що це велодорожка. Ну, це неправильно. Традиційний парад тролейбусів, прикрашених новорічною ілюмінацією, прийшов 19 грудня у День Святого Миколая. Усього розважало одеситів 8 вагонів, які проїхалися 9-м маршрутом від вулиці Космонавтів до Рішельєвської та у зворотному напрямку. Поїздка для усіх охочих була безкоштовною та й зайняла майже 1,5 години. Водії вдяглися у костюми Дідів Морозів, а кондуктори були в образі Снігурок. Одеситам парад прийшовся до вподоби. На мене все звертає увагу, мені якось приємно, праздничне таке от настроєння, настрій з'являється, праздничне, предновогоднє таке. Так, улыбаются, все улыбаются. С улыбкой это уже приятно. Супер, супер, отличное впечатление. Ну, это День Святого Николая, это праздник всегда, это самое. И вот сегодня Святой Николай подарил прогулку, покататься на троллейбусе. Ой, настроение отлично. Отлично. Мы, наверное, радуемся больше, чем радуются дети. В связи с тем, что мы увидели тут. Своє 11-річчя цієї неділі відзначив клуб «Моржі Одеса». Аби підняти собі настрій, його учасники святкували у костюмах тварин, персонажів мультфільмів та міфологічних сюжетів. Разом купалися в морі, веселилися, їли торти та пили чай. Як радіють життю одеські моржі та чому полюбляють зимове купання? Дивіться далі в сюжеті. От я раніше чого такий злой був? Тому що моржом не був. А от тепер, я коли окунувся в чорному нашому теплому морі, я одразу добрець почну. Це Дмитро, учасник одеського клубу моржів. Спілка, до речі, в неділю відзначила свій 11-й день народження на пляжі Ланжерон. Чоловік каже, зимове купання дуже добре впливає на його здоров'я. Ну, дійсно, це велика польза. Не п'ю, не курю. Ну, жінки, так іноді случається. Да, поэтому всем советую. Ребята, не надо таблеток, не надо медикаментов, не надо аптек, не надо выручать фармацевтику. Ходите и берите дармовое здоровье в нашем море на Ланжероне. Щоб підняти настрій, люди вдяглися у костюми тварин, персонажів мультфільмів та міфологічних сюжетів. Разом із Дмитром до святкування дня народження клубу приєдналися більше 30 моржів. Після розминки ентузіасти рішуче занурилися у прохолодне грудневе море. Класно, просто так чудесно, таке вдохновення просто наступає від цього. Ну, не знаю, організм просто діє положительно, тільки положительно. Ну, это чистое здоровье. Очень, мне очень нравится, не знаю. Вода чистая, людей мало, все свободно. Щонеділі з кінця вересня до початку травня члени клубу моржів збираються об 11-й годині на цьому пляжі. Все, аби у компанії однодумців насолодитися водними процедурами. Загалом у спілці вже більше ніж сотня любителів зимового плавання. Сегодня мы празднуем 11-летие нашего клуба. Вот таким, как обычно, всегда веселым, костюмированным каким-то, чтобы сделать настроение себе.
Вот так вот празднуем, веселимся, как видите, и радуемся. Наконец-то, наверное, сказать, закончилась ядерная зима в Одессе, да, потому что солнца не было. Такую прекрасную погоду заказали. Вот, кайфуем, в общем. Після купання в морі моржі пили гарячий чай та їли святкові торти. Євген Міглей, Денис Ларко, 7 канал.